Олекса Довбуш «Таємниця сили». У грудні вийде перша книжка для дітей про легендарного карпатського опришка. Її автор Василь Карп'юк із Брусторів Косівського району. Він зізнався, що писав твір впродовж 7 днів, а редагував кілька місяців. Василь Карп'юк каже, дасть нагоду юному читачеві зазирнути у світ героїчної минувшини Карпат. Про нове видання далі розкаже сам автор. Моя цікавість Олексою Довбушем є з дитинства. Дивувало, чому про нього немає творів для дітей, чому немає про нього творів в сучасній українській літературі. Було, як на мене, дуже доречно за це взятися, щоб українські діти захоплювалися українськими героями. Олекса Довбуш у книжці «Олекса Довбуш. Таємниця сили». Спочатку це малий, впертий бахор. Пас вівці, трохи щось вчився, а щось не дуже вчився. Бігав по гриби, бігав лісом. Дорослий Олекса Довбуш водночас не є настільки ідеалізований, як у легендах, але не настільки криміналізований, як, скажімо, у польських історичних джерелах. Він десь іде посередині. Це є той персонаж історичний з української історії, яким варто цікавитися, яким можна захоплюватися. Наразі у мене досить такий масштабний задум, цілих 5 частин. Вже друга частина в процесі писання. Вона буде ще більш магічною, ще більше якраз буде гуцульської міфології.